Прикро, що з кожним роком держава відкладає на другий план ті проблеми, які існують у цих героїв, патріотів, життєві проблеми особисті, тому що вони віддали все, а вони не отримують той мізер, яка повинна держава дати для цих людей. І хочу вам сказати, що ми, обласна рада, в новому складі депутатського корпусу будемо відкриті для вас і зробимо все, що можливо, допомагати, сприяти вам у вирішенні життєвих проблем, а також бути відкритими для можливих громадських слухань, де будемо запрошувати вас, щоб ви взяли участь щодо відповідних рішень, які будуть ініційовані на сесіях. А також хочу вас запевнити, що двері голови обласної ради завжди будуть відкриті для вас. В будь-який час прошу звернутися з пропозиціями, якщо ви бачите певні, скажімо, ситуації щодо покращення ситуації сьогодні в державі.